Ось, як я бачу себе. Я бачу себе донькою, сестрою, найкращою подругою, людиною, на яку можна покластись. Я бачу себе людиною, яка зможе зустріти когось, з ким можна розділити своє життя. Я бачу, як я співаю, танцюю і сміюся до останнього подиху. А ще такою, яка іноді плаче. Я бачу себе такою, яка йде до здійснення своїх мрій, навіть якщо вони не здійснені. Особливо, якщо вони не здійснені. Я бачу себе звичайною людиною, яка проживає значиме, повноцінне, прекрасне життя. Такою я бачу себе. Якою ж ти бачиш мене? Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму «Здоровим бути модно». На вулиці весна, сонечко стає все теплішим, все яскравішим, і ми дуже раді такій хорошій порі року. Але ми інколи не помічаємо, що сонечка живуть поруч з нами. Їх називають «діти сонця», особливі діти. І саме сьогодні їм ми присвячуємо наш ефір з моєю чарівною гостею Лідією Синютою, обласним педіатром. Вітаю вас! Вітаю! Дякую за можливість. Цього року ми в області постаралися, мабуть, найбільше привернути увагу до цього питання. Чому привернути? Бо тільки коли ми ставимо перед собою якісь завдання, ми їх почнемо вирішувати. Доки більшість із нас не помічає проблему, нема натхнення на вирішення. І тому виникла така ідея пару тижнів тому, і я попросила найбільші райони області долучитися до Дня сонячної дитини, який був 21.03. Тому що 21-й хромосомі є ще одна зайва в 21-й парі хромосом. І тому вирішили прийняти такий день в свій час. Але не суть в тих питаннях, що і коли. Суть в тому, як. Це особливі діти. Пані Ліда, я пропоную, перш ніж ми детальніше будемо говорити про цих діток, подивитись коротенький сюжет. В одному із районів нашої області відбувалася цікава акція. Давайте ми поглянемо, що саме влаштували ваші колеги, активісти в місті Коломия. Друзі, увага на екран. «21 березня у Міжнародний день людей із синдромом Дауна у серці міста на площі біля музею писанки відбулася ціла низка цікавих тематичних подій. У програмі «Ігри та розваги» за участю дітей та молоді з синдромом Дауна, благодійний аукціон, фотозвіт про діяльність благодійного фонду «Крокус» та громадської організації «Крок у світ», фотосесія «В обіймах сонця» та ініціатива «Бум кольорових шкарпеток». Метою цієї акції буде показати суспільству, що ці люди існують, що ці люди живуть, що вони такі ж люди, як і інші на Україні, що вони такі ж українці, як і всі, і що вони мають право на такі ж мрії, такі ж сподівання, такі ж можливості, як і інші. Тільки для них треба трохи більше часу, більше праці вкладати. Роман – син Любові Масевич. Зараз він же сам волонтерить у Крокусі. Навіть є членом правління благодійного фонду. Захоплюється туризмом та фотосправою. А ще мріє про сім'ю. Я представляю на фотовиставку синдром Дауна. І ці кольорові речі, це є синдром, Дауна. Це я би хотів займатися туризмом, тайбір зробити, тим
тим дітям. І фонд «Крокус», і центр реабілітації дітей і інвалідів. У Міжнародний день людей із синдромом Дауна небайдужі люди носять на одязі відзнаку з кольорової шкарпетки, як прояв сприйняття та підтримки дітей сонця. До акції долучилися і студенти Коломийського педагогічного коледжу. Ось ми побачили, що такий цікавий насичений захід, багато людей долучилося. Розкажіть, хто такі сонячні діти, чим вони особливі? Сонячні діти – це, власне, от дітки, які мають проблему вроджену. Вроджену на генетичному рівні. Притому це не те, що передається з покоління в покоління, про що люди часто густо знають. Часто це ситуація, яка виникає вперше в родині. І вперше сім'я, стикаючись з цим питанням, є завжди дуже стривожена, шокована, як і звідки. Ніхто не може сказати, як і звідки, але оця помилка в відновленні нашого генетичного матеріалу може статися. Вважається, що більшим є ризик у жінок, які родять дітей в старшому віці. Але є і в молодшому віці. Можливо, тут впливає питання і екології, як загалом екології регіону, так і екології кожного організму, зокрема. Адже не дарма ми боремося, щоб люди, які планують вагітність, утримувалися від спиртного, від тютюнопаління, від багатьох токсичних речовин. І це не тільки такі речовини, про які ми говоримо, як шкідливі, які зареєстровані шкідливі. Треба мати на увазі, що тільки доза відрізняє отруту від лікарства. Багато того, що ми їмо, наприклад, продукти холодного копчення, це хімічна обробка. І якщо таких тої речовини споживати багато, вона буде шкідливою для організму і також може приводити до ряду мутацій. Тому ми повинні все-таки дбати про здоровий спосіб життя. Ну, навіть найпростіше, що ми п'ємо впродовж доби. Так чомусь склалося в нашому регіоні, ми мало п'ємо води. У нас як не кава, то чайочок, як не чайочок, то водичка. І часто густо навіть солодка або соки. Води ми п'ємо мало, а вода найбільш екологічно корисна для нашого організму. От, є багато різних чинників, але попри все ми будемо говорити про те, що ми вже маємо. Чи можна запобігти цій хворобі, якщо йти так від початку? Так можна. Для цього існує ряд обов'язкових медичних оглядів на час вагітності. І чим скоріше жінка стане на облік вагітна, тим краще вона пройде всі оці критичні періоди обстеження, УЗД-обстеження, в більш пізні терміни вагітності. При потребі, якщо якісь сумніви, ми можемо зробити також обстеження крові вагітної жінки і подивитись, чи є певні критерії, які вказують на високий ризик народження такої дитини. Але дитинка народиться все одно з такою, скажімо так, вадою, хворобою. Чи є все-таки шанс вилікувати? Поки що ні. Без сумніву, світова медицина працює і над цим. Розвиток генної інженерії відбувається дуже швидко. І, без сумніву, мрія людства на етапі ще до зачаття втрутитися і не допустити такої ситуації, народження багатьох хвороб, які генетично детерміновані. Коли цей етап настане? Поки що, думаю, не скоро. А нам потрібно працювати сьогодні. Пані Ліда, якщо порівнювати Україну з іншими країнами світу, яка в нас статистика, і, зокрема, на Прикарпатті, чи є якась, знаєте, тенденція, що в якихось країнах більше таких діток, якихось менше народжується? Такі дітки є практично в усіх країнах світу, нема винятку. А тому що мутації відбуваються. Організм, любий живий організм має схильність мутації. В принципі, це є основа і розвитку, і появи проблем також. Але можемо сказати, що поки що на Прикарпатті кількість таких дітей народжується суттєво менше навіть, ніж по Україні. Можливо, тому що в нас ще лишилося в області кілька районів, які мають
ще екологію не забруднену, хоча без сумніву екологічний стан нашої області погіршився за останніх 20 років, бо раніше ми входили в перелік 6 областей найбільш екологічно чистих по Україні. Зараз, на жаль, ми не є серед лідерів чистоти. Ну, тим не менше, так, є ризик, але ризик в нашій області все-таки є менший. Дітки, які народжуються, як ви казали, це неймовірний стрес для батьків. Як вони адаптуються, як вони це переживають, що потрібно знати мама, для якої от стала така новина? Найперше, потрібно обстежити дитину. Так? Це вам запропонують зразу ж в пологому будинку, тому що це такий синдром, який доволі швидко діагностується, і ми маємо ряд ознак, по яких ми розпізнаємо дітей з групи ризику. По одиноких випадках, звичайно, бувають ситуації, коли потрібно все-таки робити ще і генетичні дослідження, щоб переконатися, чи є, чи все-таки нема. Але в більшості випадків це є видко. Генетичне дослідження ми робимо як доказ. Після цього цим діткам оформляється сім'ям соціальна допомога по інвалідності. А в перший тиждень-два життя кожна дитина тільки вчиться жити в новому світі. Адже до цього вона жила в постійній теплій температурі, майже 37 градусів, у водичці, в материнській утробі з постійним харчуванням. Тут дитина вчиться жити в іншій температурі, значно холоднішій. Коли треба самі, то тепліше, то холодніше регулювати свою реакцію на оточення. Цих дітей оця власна терморегуляція є порушена більше, ніж у здорових, тому їх треба більш оберігати і одягати за правилом, в принципі, це правило і для здорових дітей, власне, за правилом капусти, багато шарів. Холодно дитинці, ми ще щось одягнули зверху чи накрили. Бачимо, що дитинці вже аж занадто тепло. Зняли верхній шар, дивимося, може треба буде ще один шар зняти, там ще є запас. І обов'язково до тільця мають іти натуральні гігроскопічні матеріали. Потім ця дитинка підростає і за цей час, за місяць, можливо, проводиться генетичне дослідження, так зване каріотипування, яке кінцево каже нам, так, є тут ця хвороба чи нема. За цей час ми шукаємо також хвороби-супутники. Дуже часто синдром Дауна поєднується з захворюваннями сердечка, очей, вадами слуху, рідше з іншими вадами. І тут дуже важливо вчасно діагностувати, особливо серцеві вади, з яких частина вже оперується на сьогоднішній день в Україні в межах перших діб життя. В такому разі ми виділяємо спеціальний реанімобіль, реанімаційну машину, належно обладнану з медиками, навченими саме для роботи в таких тяжких подорожах. І оскільки ми не можемо оперувати сердечко в нашій області поки що новонародженим діткам, ми відвозимо їх медичною машиною з медичним супроводом в Київ, попередньо домовившись, як правило, в інститут Ємця, де проводиться операція на серці. Деякі вади потребують того, щоб дитина трошечки підросла і оперуються в другому півріччі, рідше трошечки пізніше. Без сумніву, все це робиться тільки за згоди батьків. Я навіть бачу, от ви підготувались до нашої програми і принесли такі розвиткові матеріали, які ви роздаєте батькам. Так, цього року, в переддень Дня сонячної дитини, я підготувала такі матеріали. Перше – це є пам'ятка батькам, як має розвиватись саме така дитина. Адже вона розвивається трошки інакше. Ці дітки повільніші, вони повільно їдять, вони повільніше думають, вони повільніше реагують. Але вони прекрасно розвиваються. І тут показано дрібна моторика, крупна моторика, що коли має навчитися дитинка. Тут відзначено місяці, далі роки. І чітко виділено, от звідси має появитись новий навик. Якщо вони не появляються, батьки розуміють, що їм потрібно звернутися за допомогою. Скоріше за все, до лікаря-невролога, можливо, до ортопеда,
але найперше до свого дільничного лікаря і сказати: я хвилююсь, до кого мені потрібно звернутись? Вам завжди підкажуть. Це повинна мати кожна мама. Наприклад, по Франківську ці речі я видрукувала і у файлику дала набором. Така табличка, ще одна табличка, про яку ми поговоримо, і ще два елементи. В Коломиї це все записали на диск і дали на диску. Друга табличка також потрібна для роботи з цими дітками. Ця табличка показує, коли, в якому віці, в які роки, який лікар має оглянути цю дитину. І скільки разів за рік має бути обов'язковий огляд. Це також допомагає сім'ї зорієнтуватися. Тому що в поліклініці може бути кілька сотень, або як у Франківську, кілька десятків тисяч дітей шкільного віку. В самому Івано-Франківську це кілька десятків тисяч дітей, це багато. По області 284 тисячі дітей. Хто, коли має звернутися за диспансерним обліком, до якого спеціаліста? Завжди краще, коли є спільний інтерес. Медики відстежують, чи всі пройшли медичний огляд, але і батьки мають свою підказку. Ну, ви знаєте, я скажу свою особисту думку, що таку табличку мала би мати не тільки мами тих дітей із синдромом Дауна, а взагалі всі мами, мабуть, щоб час від часу. І не тільки для дітей, для себе, для всіх членів сім'ї. Звичайно, так, але все одно доросла людина вважається по статистиці медичній, вона назбирує хвороби. І десь після 16-20 років по дві хвороби щороку назбируються. Вони не є тяжкі, ми, як правило, їх не помічаємо. А можна їх якось не збирати? От не підбирати. Вести здоровий спосіб життя, здорове харчування, спорт, здоровий сон. Це все, що потрібно. Це ще не все, що ми склали в комплект для наших батьків. За участю благодійної організації «Здоровий зір» ми видали ось таку пам'ятку для діточок. Доречно таку пам'ятку давати там, де є дітки ще юного віку, тому що тут, власне, є поради для сімей, як працювати з цією дитиною, як її годувати, які особливості. Не треба нервувати. Треба настроїтися батькам відразу, що вона буде повільна. Не тому, що вона не привчена, тому що це її особливість. Повільна, але добра. Як доглядати, як привчати, соціалізувати цю дитину – все тут є. І ось такий гарний маленький буклетик завжди допоможе батькам і може бути зручний. Це зручно мати при собі. Всі ці речі ми склали на ось такий диск і записали, а також сюди цей набір інформації на диск був однаковий для всіх районів. І в кожному районі він буде наданий районному педіатрові або заступнику з материнства і дитинства, щоб всі батьки могли собі це або переписати, якщо мають можливість, або роздрукувати і працювати. Тут є безцінна річ, яку ми поки що не змогли видрукувати. Книжечка, яка називається «Маленькі кроки». Це перший варіант, перекладений з англійської мови в Україні. Світ користує кілька таких, вважається, світового рівня універсальних підручників, монографій, які допомагають сім'ям розвивати цих дітей. Якщо систематично працювати на їхній розвиток, вони будуть розвиватися, вони будуть краще адаптуватися до життя в суспільстві, адже батьки не вічні. А в наш час медицина допомагає цим діткам доживати до дорослого віку. В нашій області живе, наприклад, 155 діток і 30 дорослих. І завдяки цим програмам, завдяки цим батькам багато якою мірою, які працюють з дитиною повсякденно, а не тільки коли ми їй надаємо реабілітацію періодично, ці діти розвиваються. Наприклад, у нас є дитина, яка здобула освіту і є кухарем. До речі, так, ці діти повільніші, вони повільно думають, але вони мають хист до художнього всяких
різних напрямків артистичного, художнього розвитку. Вони гарно малюють, хтось дуже гарно співає. Вони люблять танцювати, хоча з рухами тут треба працювати з маличку. Ці діти є дійсно талановиті. А чому діти сонця? Діти сонця, мабуть, тому, так їх назвали, що березневе сонечко їх наділило особливою увагою. Вони мають неймовірне відчуття людей. Вони, як ніхто, відчувають, добра людина чи не добра, як людина до них ставиться. Ці діти ніколи зумисно не зроблять нікому зла. Вони апріорі не здатні на підлість. Вони не завдадуть вам болю. Ніколи. Якщо? Якщо ви їх не образите. Перший захід, який ми зробили за цей тиждень, впереддень і післядень, сьогодні закінчуючи тиждень Дня сонячної дитини, це ми зробили їм медичний огляд. Не знаю, чому так склались обставини, що ми зробили для них медичний огляд у Франківську, в дитячій поліклініці, в такий час, коли там не було більше нікого. Тільки ці дітки з батьками. І я зрозуміла, мами мені пояснили, чому це необхідно робити і надалі. І на сьогодні ми вже вирішили з керівництвом міської дитячої лікарні, що такі поліклінічні огляди ми будемо проводити впереддень сонячної дитини щороку, коли поліклініка буде тільки для них. Адже цих дітей хтось в суспільстві старається допомогти, хтось підтримати, хтось байдуже. Але є люди, які їх стигматизують, які підкреслюють особливість цих дітей, і це є неправильно. Ці діти не люблять, коли їх ображають, і тоді вони починають захищатися. Ніякі діти не люблять, а у них така ще й генетична особливість. Тут, ну, чому сонячні діти? Погляньте на цю фотографію. На цій фотографії це видно. Ця усмішка – це усмішка сонця. Це неймовірний хлопчик. І він неймовірний ще й тому, що він показав нам. Ось тут фотографія його і його товаришки. Я хотіла її погладити по голівці. Але для нього я була незнайома, і хлопчик вирішив захищати свою дівчинку, з якою він товаришує з дитячого садочка. Він з усією швидкістю, якою тільки міг, підбіг, став між дівчинкою і мною і пробував ліктиками мене якось трошки відштовхнути і захистити свою товаришку. Це властиво для цих дітей. От ці ручки – це унікальна фотографія. Погляньте, ручки двох хворих діток. Вони дотиками спілкуються, вони дотиками підтримують одне одного. Вони неймовірні. Про співпрацю, взаємопідтримку цих дітей можна говорити багато. Минулого року весь світ вразила фотографія англійського оператора на спартакіаді для дітей з синдромом Дауна. Діти бігли коротку дистанцію, лідирував хлопчик, а дівчинка відставала. Вона зашпортилась і впала. Поступово хлопчик зупинився, задумався, розвернувся, і всі діти за ним, вони всі повернулись до впалої дитини. Помогли їй встати і разом, тримаючись за руки, діти пішли до фінішу. Не було переможця? Ні, був. Переможцем була людяність. На фотографії плакали батьки. Плакали ці люди, які знімкували. Ця фотографія підбила мене на ідею зробити спартакіаду добра у нас в Івано-Франківську. І ми її зробили. Ми її провели понеділок, сам перед день їхнього свята, 20-го числа, з допомогою громадської організації Асоціація інвалідів Івано-Франківську. Я вдячна Ганні Васильівні Гринів за допомогу. Прийшло небагато дітей. Нам пошкодила погода. Був сніг. Було зимно і холодно, і батьки, мабуть, не наважилися з дітьми піти. А ті діти, які вже відвідували спортзал на Симоненка 3Б, прийшли і змагались. Змагались навіть мами. Я була вражена. Всі отримали грамоти, діти отримали книжечки, діти отримали спілкування. І ці діти знову показали. Після кожного елементу змагань вони підтримували одне одного, незалежно від того, в кому краще вдалося. Це було так гарно.
Я сподіваюся, що інші батьки, які мають дітей з особливими потребами, згадають, що є спортзал на Симоненка 3Б, де є тренер, який вміє працювати з дітками з особливими потребами і розвивати їх. Ці діти кидають дартс набагато краще, ніж я. Вони чудово зіграли в боулінг. У них багато чого можна вчитися. То чому ж не вчитись? Треба використовувати всі можливості. Ці діти і батьки є сонячні. Дехто закривається в своїй проблемі. І їх треба, навпаки, тягнути до нас, в суспільство. І використовувати заходи для реабілітації. А де ж можна реабілітувати цих дітей в нашій області? Це просто моє запитання. Зірвала з язика. Зірвала з язика. Так, це те, про що обов'язково ми повинні сьогодні поговорити. Є різнопланові заклади. І використовуйте всі ці заклади. Вони всі для вас і ваших дітей. Перше, це є реабілітація, якщо потрібна неврологічна реабілітація. Є центр ранньої реабілітації при обласній дитячій лікарні, завідуюча Руслана Миколаївна Тромпак. Є, якщо потрібно, кардіологічні втручання. Працюємо з кардіологом, відправляємо на оперативне лікування. Як правило, це клініки Києва. Це так. Це також є безкоштовно. І все, що я перераховую, це безоплатні. Є у нас центр паліативної допомоги для дітей при Надвірнянському будинку дитини. Ми максимально стараємось розвивати там реабілітаційний компонент і згодом думаємо створювати там все-таки ще й центр суто реабілітації. Але туди можна 2 і навіть 3 рази за рік поїхати, отримати масажі. Ми зараз дбаємо про те, щоб розвивати там видні процедури, ряд заходів, які вам будуть потрібні. Логопед, психолог там є. Центр «Надія» при обласній психоневрологічній лікарні номер 3 має медичного психолога. Має допомогу, яка буде потрібна для розвитку дитини. Там є арт-терапія. Там є багато напрямків, які ми можемо залучити до розвитку цих дітей. І це буде правильно. Також у нас є немедичні заклади. Є 7 закладів системи соціального захисту населення в області. Вони знаходяться в районах. І це використано шанс на так звану соціальну відпустку для батьків. Зранку дитинку приводять в цей центр, де з дитиною займаються в плані її розвитку, там ж її і погодують. А після якоїсь години, після обіду, батьки забирають цих дітей. Мені дуже сподобався Коломийський такий центр. Дуже гарний центр в Снятинському районі Лелечиня. Вони одними з перших почали працювати з такими дітьми. І рівень обладнання там, мабуть, найкращий з інших. Є дуже гарні реабілітаційні центри також від системи освіти. Це Черченський комбінат, але він є навчально-реабілітаційний. Тобто це дітки з 1-го класу. Там дуже гарно поставлена і медична реабілітація, і навчання. Класи маленькі. Це майже індивідуальна форма навчання. Ну, водночас має місце і так звана інклюзія. Зараз популяризується інклюзивна форма навчання. Так от, чому її перевага? Тому що дитина спілкується з іншими дітьми. В ідеалі більшість діток з синдромом Дауна молодшу школу повинні би проходити в звичайній школі. Чому? Вони будуть тягнутися за іншими дітками. Тут перевага для дітей з синдромом Дауна, але не тільки. Насправді, діти, які будуть в класі з такою сонячною дитиною, отримають величезний бонус. Такі дослідження, як змінилися діти, які навчалися в класі з такими дітками з особливими потребами, не тільки з синдромом Дауна, але й з іншими, наприклад, які не можуть ходити, і які не мали такої можливості в навчанні. Різниця по доказовій медицині вже доведена. Надзвичайно, діти, які навчаються з такими особливими дітками, вони навчаються
поважати інших людей. Вони навчаються допомагати. І їхня здатність співіснувати в колективі і в суспільстві значно більша. Тобто, якщо раніше десь навпаки батьки не хотіли, щоб їхні діти товаришували, вчились разом з дітками з особливими потребами, то зараз варто донести до наших глядачів, батьків, що це користь. Це велика користь навіть для самих батьків. Адже ця дитина, яка подасть зошит чи книжку, яка впала у дитини, яка не може вчасно підняти, яка подасть шклянку води з кулера такій дитині особливій, вона подасть нам в старості шклянку води. Навіть для цього, з власного егоїзму навіть, можливо, Бог варто. Віддає життя таким дітям, щоб вони народжувались, для того, щоб суспільство не зачерствівіло, тому що зараз швидкий темп, багато стресу, багато всього, і люди десь забувають про такі вічні цінності, менше часу приділяють собі, сім'ї, рідним, близьким, оточуючим. А саме от дітки з особливими потребами, вони нам нагадують про ті такі духовні засади, цілі, цінності, які в нас мали би бути. Саме так. Дякую. Це золоті слова. І, власне, тому зараз в піст ми повинні згадати, що якщо ми є здорові, то хтось поруч з нами іде, але потребує нашої допомоги. Давайте поможемо такій дитині перейти через дорогу. Або іде вагітна мама, веде за руку таку дитину. Давайте поможемо їй. Хоча б нести сумку. Повірте, добро завжди повертається. Круговерть добра, вона завжди існуватиме. На жаль, ми мусимо завершити нашу програму. І наостанок я хочу сказати також до наших глядачів, що якщо вам хтось допомагає, поступається місцем, хоче допомогти в якійсь роботі, не відмовлятися, тому що є два моменти – вчитись допомагати іншим, а друге – приймати цю допомогу, що є не менш важливо. І давайте будемо один одному в цьому допомагати. Дякую, що ви завітали в студію. Бажаю вам успіхів на творчій ниві. А вам, друзі, кажу, бережіть себе, будьте здоровими, піклуйтесь про себе і тих, хто вас оточує. Побачимось у наступних випусках.